Останні дні повноважень місцевих рад, обраних 2010 року, для депутата Київської обласної ради Бондаренка Григорія Івановича особливо напружені і відповідальні. Потрібно завершити депутатські справи, щоб дотримати слова, зустрітися з людьми, аби відзвітувати про роботу, і подякувати за підтримку. Чергову поїздку на Володарщину Бондаренко Григорій Іванович запланував на понеділок. Людина вимоглива до себе та обов'язкова. Бондаренко звик виконувати заплановане. У понеділок Григорій Іванович відвідав села, організації та заклади Володарського району. Зустрівся з колективом Володарського районного центру творчості дітей та юнацтва, подарував дітям сучасний мультимедійний проектор. У вівторок Григорій Іванович завітав у Володарську загальноосвітню школу-інтернат 1-3 ступенів з футбольними м'ячами. Був Григорій Іванович Бондаренко на Володарщині і у середу. Літня жінка звернулася до депутата із проханням допомогти зібрати кошти на операцію для внука. На людську біду відгукнулися і надали кошти Бондаренко Григорій Іванович, Бойко Юрій Анатолійович та Любомський Володимир Степанович. У середу Григорій Бондаренко особисто передав кошти на операцію дитині. Підтримати кандидатуру в цьому році не така це проста процедура. Закон, який законодавець видав, треба йти обов'язково. Кандидат – це кандидат, а обов'язково від партії. Чого раніше не було. Я весь час йшов від мажоритарних округів. Тобто партії мене не зв'язала. В цьому році партія обов'язково повинна бути в сільську, ні в сільську, там ні, в районну, міську, значить, обласну, значить, і все. Я йду від опозиційного блоку. Від опозиційного блоку. Ну, шановні, значить, оприділяйтеся. Я хотів би про те, щоб ви мене підтримали, але якщо не підтримаєте, то це невелика біда і невелика втрата. Ваша позиція, вона повинна бути тверда, серйозна і значима.